В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. Сьогодні окружні комісії Миколаївщини отримали бюлетені до виборів, які відбудуться 31 березня. У рамках підготовки до весняного призиву на строкову службу у Миколаївському обласному збірному пункті відбулися військові збори. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрилась виставка робіт митців з Миколаївщини «Диптих арт». Сьогодні, 26 березня, окружні комісії Миколаївщини отримали бюлетені до виборів, які відбудуться 31 березня. Доставили бюлетені і на окружну виборчу комісію номер 127. Відповідно до встановленої процедури, після того, як пакунки з виборчою документацією занесли, 24 члени ОВК перерахували бюлетені, а потім розписались в їх отриманні. Бюлетені приїхали сьогодні вранці. Як нас і попереджала Центральна виборча комісія, близько 10-ї години машина вже була тут. Були члени комісії у достатній кількості для кворуму, для прийняття цих бюлетенів. Все відбулось у плановому режимі. Порушень не було, все пройшло більш-менш нормально, були деякі нюанси з затримки, але в цілому для цього процесу все відбулося майже ідеально. Після цього всю документацію занесли до кабінету на першому поверсі Заводської районної адміністрації та опечатали. Поставили охорону. На окружну виборчу комісію номер 127 доставили 146 149 бюлетенів. Після цього ми провели одразу засідання своєї комісії окружної, де ми затвердили. Після цього ми одразу провели засідання своєї комісії окружної, де ми затвердили сам факт отримання бюлетенів. Відповідно, сповістили Центральну виборчу комісію. В принципі, наразі ось весь цей процес. Основна робота почнеться у четвер та п'ятницю. Це коли ми будемо передавати ці бюлетені дільничним виборчим комісіям. Там буде складніше. 125 дільниць, і ось їм за два дні потрібно приїхати всім. До нас входить Очаківський, Миколаївський, Заводський район. У нас є дільниці навіть на Кінбурнській косі. У мене є дані, що вже отримали бюлетені на 128-му окрузі, більше ніж 164 тисячі бюлетенів, точніше, якщо можна сказати, 164 251 бюлетень. А на 127-му окрузі отримали 146 тисяч 149 бюлетенів. Це точна цифра за даними комісії. Нам повідомили, що на 132-му окрузі о 16-й годині вже розпочалося засідання комісії, і вірогідніше за все вони там будуть отримувати. Відомо, що вже доставили бюлетені в Баштанку, так що процес по області триває. До маленької дільниці входить 500 людей, до середньої – 1500, і від 1500 – велика дільниця. Наприклад, на останню надають 4 пачки по 500 бюлетенів з запасом 0,5%, якщо його зіпсують. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Депутата міської ради Олега Солтиса звинувачують у створенні фіктивної керуючої компанії «70-й мікрорайон». Про це повідомила жителька Миколаєва Ніна Рагуліна під час брифінгу у міськраді. Ще восени, розповідає Ніна Рагуліна, в мікрорайоні депутат міськради Олег Солтис агітував за перехід на обслуговування до керуючої компанії «70-й район». Це будинки по вулиці 6 Слобідська, номер 1-3, по Колодязній, номер 5А, 5Б, 18, по проспекту Центральному, номер 158, 160, 186, і ще я пропустила будинок 7А. 16 березня ми отримаємо документ з рук представника нашого будинку, який входить також до ініціативної групи депутата Солтиса. Називається він так – реквізити ТОВ «Керуюча компанія 70-й мікрорайон», оплата за комунальні послуги, розрахунковий рахунок в банку «Приват» та в «Ощадбанку». Кому ми повинні платити? Я живу в цьому районі. Це мене змусило зайнятися питанням. Далі жінка розповіла, за кодом єдиного державного реєстру підприємств та організацій України з'ясувала. Директором компанії є Михайло Гладун, а засновник – Микола Обухів. Миколай Петрович Обухов, якому 20 років. Миколі Петровичу Обухову 20 років. Він є студентом, безробітний. На нього відкрите судочинство у несплаті ним адміністративного штрафу за порушення правил дорожнього руху в нетверезому стані. Де знаходиться юридична адреса цієї компанії? У документах вказав «Перша військова 2». Я, звичайно ж, пішла туди. Там знаходиться магазин канцелярських товарів, друкарня і громадська приймальня депутата Солтиса.
Заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Олександр Рєпін сказав, що у Миколаєві зараз діє 16 керуючих компаній. Я не можу назвати якусь компанію фейковою, якщо вона пройшла державну реєстрацію. Якщо Ніна Михайлівна має право висловити свої думки, то я, як чиновник, не повинен висловлювати, щось рекомендувати. Також розповів, які саме платежі слід вважати коректними. Єдиним законним документом для платежу є квитанція, надіслана міським інформаційно-розрахунковим центром. Всі інші документи, які розносять по поштових скриньках, не мають ніякої сили. Якщо ви хочете вибрати іншу керуючу компанію, то будь ласка, але пройдіть від початку до кінця весь процес. Ми поспілкувалися з мешканцями будинку за адресою 6 Слобідська, 3. Вони розповідають, нічого не підписували. Протокол зборів мешканців будинку вона не показує. Тобто, де стоять підписи, квартира така-то, підпис за чи проти. Цього ніхто не показує. Я пройшовся по під'їзду, питав, хто ж підписував. Тобто, основна частина навіть не чули про це. Є такі, що підписались, але ж підписувались під чистими аркушами. Тобто, там дат ніяких не було. Підписи збирали під приводом зміни лічильника на газ, то ще щось Олег Петрович пообіцяв. Все на обіцянках. Ніхто мене не опитував. Підписи я не ставила. І, відповідно, дізналась нещодавно. Мені б дійсно хотілося подивитися Олександра Петровича цей протокол, в якому були підписи. Зокрема, за свою квартиру. Я побачила, чи взагалі я його ставила, чи не я. Микола Алексєєв, який живе на 6 Слобідській, 3, розповідає, за договором, який їм вручила старша будинку, 80-річна Інна Бедерева, компанія «70-й мікрорайон» обслуговує цей будинок. Ця керуюча компанія, вона вже збирає жителів, а фактично штату, місця немає. Ось там трохи далі знаходиться офіс, повністю порожня споруда. Я навіть не розумію, куди звертатись, щоб дізнатись більше інформації, ознайомитись зі штатом. Тобто на словах у них все добре звучить, а насправді все навпаки. Директор 70-го мікрорайону, опять же, поставний чоловік депутата Солтіса. І от це нарушення, за яке говорили Бедрєва і Наяковна, недопустимо, щоб один чоловік на весь дім составляв договор. Тут має бути кожне ім'я хазяїна. Членкиня наглядової ради від мешканців будинку, як вказано в документі, 80-річна Інна Бедерева, спілкуватися з журналістами відмовилась. Що казати? Я себе зараз погано почуваю. Був ЖЕК, а зараз компанія. Яка компанія? Я вас не знаю і не хочу я з вами розмовляти. Я зараз зайнята. Після розголосу щодо діяльності компанії «70-й мікрорайон» будинок залишився на балансі ЖЕКу «Центральний 1». Вихід з ситуації миколаївці вбачають у створенні об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Тільки мешканці будинку можуть покращити умови. Якщо ми будемо ставити прокладку в модернізації будинку, покращення життя, то ніякого результату не буде. І ми постійно будемо платити за те, що нами має хтось керувати. Ми намагались зв'язати з Олегом Солтисом. На зв'язок депутат не вийшов. Ми готові йому надати можливість відповісти на звинувачення людей. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У зв'язку з проведенням заходів з нагоди 75-ї річниці визволення міста Миколаєва від нацистських окупантів 28 березня з 7:00 до 10:00 буде перекрито рух транспорту по вулиці Адміральській від Московської до Лягіна. О 8:30 на Адміральській відбудеться церемонія покладання квітів до меморіального комплексу на честь 68 героїв-десантників загону Костянтина Ольшанського. О 10:00 розпочнуть роботу тематичні локації по вулиці Соборній. Усі охочі зможуть долучитися до інтерактивного уроку миру, завітати на концертний майданчик, бібліотечну та музейну локації, а також переглянути фільми про звільнення Миколаєва. Тематичні локації працюватимуть до 14:00. У Миколаївському обласному збірному пункті відбулись інструкторсько-методичні збори. Захід відбувся у рамках підготовки до весняного призову на строкову службу. Серед присутніх – військові комісари, представники медичних комісій та відповідальні за комплектування особового складу. Всього 85 учасників. Згідно постанови Кабінету міністрів номер 352 від 2004 року зі змінами, ми повинні перед початком кожного призову на строкову військову службу провести інструкторсько-методичні збори з представниками військових комісаріатів, членами призовних комісій, медичними працівниками для узагальнення досвіду, обміну думками та вироблення єдиного погляду на призовну кампанію.
Учасники заходу приїхали з Одещини, Херсонщини, Кіровоградщини та інших областей. Мета одна – обмін досвідом та оптимізація роботи військових комісаріатів під час призовів. Призовники приходять з личними ділами. Призовники приходять з особистими справами після обстеження всіма лікарями. Мій обов'язок – оглянути самого призовника на наявність татуювань, на наявність порізів або слідів від наркотичних ін'єкцій. Потім я переглядаю висновки лікарів, ще раз запитую, чи є в призовника скарги, і ставлю годен. Поки в приміщеннях військових комісаріатів призовники відсутні. Набір на строкову службу почнеться у квітні. На прикладі обласного розподільчого пункту присутнім показали оптимальні шляхи роботи з потенційними військовослужбовцями. Ну, по-перше, військові комісаріати на прикладі кращих військових комісаріатів бачать, як практично проводити призовну комісію, як практично проводити оповіщення призовників. Військові комісари діляться своїм досвідом, кожен відповідно до специфіки кожного району. Ну і щороку два рази на рік це проходить, і в принципі дуже пізнавальні, скажімо так, ці заняття для обміну досвідом. Після наочних прикладів проходження медичної комісії присутніх відвезли до Вітовського військового комісаріату, де продовжили тренінг. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Маскувальні халати, димові шашки та однострій радянських військових. Миколаївці влаштували історичну реконструкцію подій 1944 року. Поклали квіти до меморіалу пам'яті 68 десантникам, який розташований в акваторії морського порту. Учасники акції відтворили перехід від Вітовського району до місця висадки. Зібралися на березі річці Південний Буг у Корабельному районі, де готувався до висадки морський десант під командуванням Костянтина Ольшанського. Дістатися пам'ятного знаку на честь десантників можна лише водою. Учасники акції зробили це за допомогою 5 човнів. Маршрут той самий, який був і у ольшанців. Вузьким лиманом від села Богоявинського Вітовського району до одного з причалів морпорту. Миколаївці поклали квіти до пам'ятного знаку на честь десанту Костянтина Ольшанського та спустили на воду вінок в знак пам'яті про полеглих у бойових діях. Ця акція проходить як символ пам'яті о легендарному подвигу. Ця акція триває як символ пам'яті про легендарний подвиг нашого десанту імені Костянтина Ольшанського і для патріотичного виховання молоді. Це підтримка наших воїнів, які воюють зараз на сході України. Ми за підтримки волонтерів сьогодні були в катерах, а також прикордонники, десантники, морські піхотинці, афганці, студенти. І це все нас об'єднує. Предлагаю возложить цветы в память о нашем легендарном десанте, в честь его подвига и в честь освобождения, 75-летия освобождения Николаева от нацизма. Прошу возложить цветы. Подвиг теж здійснений морськими піхотинцями, такими же, як я, які захищали нашу державу під час зіткнення з нацистськими загарбниками. Історія наших предків, які воювали проти фашистсько-німецьких загарбників, визволяли наше чудове місто, також надихає нас на даний час, коли ми воюємо між нашим ворогом на сході нашої країни. Подвиг героїв-десантників Костянтина Ольшанського вважають першим та переламним кроком у визволенні Миколаєва. Адже між висадкою та звільненням міста минуло лише 3 дні. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Квілінг та пластилінографія поруч із вишивкою та живописом. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрилась виставка робіт митців з Миколаївщини «Диптих арт». Тема експозиції – традиції і сучасність. Ну, це бісером вишита. Листочки. Круглий листочок – то є сонце, то теж великий оберіг. У сорочці з власною вишивкою прийшла учасниця виставки Тетяна Заблоцька. Жінка приїхала з Вітовського району, презентує вишивку. Більш вишивала тільки хрестиком в дитинстві, а вже як пішла в школу працювати –
то вже стала, щоб сама вчилася і навчати дітей іншими техніками, і стала розпочинати. Зараз дуже люблю, і внучата мої дуже працюють, на пластиковий канви вишиваємо. Це сумочки, шкатулочки. Виставка робіт майстрів-аматорів «Диптих арт» у Миколаєві відбувається вдруге. Цьогорічна експозиція складається з 400 робіт. У художньому проєкті взяли участь 50 майстрів з різних районів Миколаївщини. Другий рік уже стартує акція «Від громади до громади». І громади, які приєдналися сьогодні, а їх сьогодні дуже багато, ми знайшли ці ізюминки, ці майстри, які сиділи в глибинці сел і навіть не мали і мрії про те, що вони можуть потрапити на таку унікальну виставку. І саме сьогодні ми і представили на розгляд ці традиції, які є у нас на селі, є в нашій Миколаївщині, і як сьогодні ми традиції поєднали з сучасністю. Експозицію розділили на дві частини – сучасну та традиційну. Традиції вибрали експозиція в себе. Традиційні види мистецтва, такі як валяння, ткацтво, вишивка, декоративний розпис. А сучасність запропонувала досить цікаві також сучасні види мистецтва, такі як квілінг, ошибана, фелтінг і пірографія, пластилінографія, майстер-класи, які сьогодні працюють, вони також представляють або традиційну, або сучасну частину виставки. Сучасну техніку пластилінографії на виставці представляє 16-річна Валентина Ломаченко. Я цими картинами хотіла показати свій внутрішній світ, свій світогляд, своє світосприйняття. Цими картинами я хотіла показати різносторонність своєї особистості. Це і якийсь вітряний настрій, там, веселий, ну, якісь метелики, квіти, ну, щось таке різностороннє. Мені подобаються всі картини, кожна по-своєму особлива, якась, як своя дитина. Під час майстер-класу картину із пластиліну спробувала зробити Лоліта Корхова. Мені дуже подобається, тому що тут так багато всього різного, і мені також хочеться навчитися це все робити. Мені здається, що тут можна просто свою фантазію включати і робити просто, як тобі захочеться. Виставка художніх робіт «Диптих арт» триватиме до 2 квітня. Вікторія Чернявська, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 26 березня, стартував перший раунд плей-офф чемпіонату баскетбольної суперліги «Парі-матч». У столичному палаці спорту «Київбаскет» приймає МБК Миколаїв. У регулярному чемпіонаті суперники обмінялися домашніми перемогами. Причому два останніх матчі, які пройшли в першій половині березня, виграли саме «Корабели». Команди завершили регулярний чемпіонат по сусідству. Кияни з 15 перемогами у 28 матчах стали четвертими, а Миколаїв, вигравши 13 матчів, посів 5 місце. У першому раунді плей-офф команди гратимуть до 2 перемог. Гра розпочалася о 19:00. Про результат та подробиці матчу дізнавайтесь у наших наступних ефірах. На цьому в мене все. Більше новин дізнаєтесь у наших наступних випусках. До зустрічі у ефірах.